Галина Касянчук працює вчителем художньої творчості в школі, викладає дизайн благодійній організації та намагається щодня створювати красу своїми руками. Мисткиня у свій день народження відкрила персональну виставку розпису по тканині. А це майже 20 робіт, виконаних у старовинній техніці, через які художниця передає власне бачення українців та їх автентичність. Ця техніка дуже нагадує українську традицію розпису писанок, саме писанкарства. І вона якимось чином навіть от дуже українська. От я хотіла в цих роботах віднайти таке поняття етносу, української душі і показати, може, трошечки з іншого ракурсу. Тканина, вона матерія, вона надзвичайно чутлива, вона передає будь-який рух, будь-який подих, от, мабуть, з цим вона і поріднена з душею. Пошуки українського архетипу спонукали художницю творити і втілювати роздуми на полотні. Відгукується про багатогранність таланту Галини Касянчук і колеги, котрі прийшли підтримати її на відкритті виставки. Хочу сказати, що вона дійсно прекрасний не тільки художник, а прекрасний дизайнер, прекрасна людина, прекрасний педагог. Її дуже люблять діти, поважають колеги. Я ціную цей талант, і ось ця виставка тільки доповнює про те, що це дійсно талановита людина, і хотілося, щоб ця людина вже виходила не тільки на обласний рівень, а десь на високий рівень. Я вважаю, що вона цього достойна. Коли все ж таки картина в рамці, вона відокремлює тебе від себе. А тут нібито ти майже з нею поруч знаходишся і відчуваєш її і енергетику, і, можна сказати, навіть ближче її розумієш. Немає тої відстані між картиною і споглядачем. На виставці представлені не всі роботи Галини Касянчук. Проте більшість з них можна подивитися протягом 3 тижнів в музеї космонавтики імені Сергія Корольова. Юлія Свінціцька, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.